Усім привіт! Продовжуємо вивчати українську мову. На попередньому уроці ми з вами вивчали займенник та розряди займенників за значенням. Сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися з самостійною частиною мови займенник та розрядами займенників за значенням. Пригадайте, займенник – це самостійна, повнозначна змінна частина мови, яка об'єднує слова, що вказують на предмети, ознаки, кількість, не називаючи їх, і відповідає на питання «хто», «що», «який», «чий». За значенням і граматичними ознаками виділяють 9 розрядів займенників – особові, зворотний, питальний, відносні, неозначені, заперечні, присвійні, вказівні, означальні. На попередньому уроці ми з вами знайомилися з особовими займенниками, зворотнім займенником, відносними займенниками, питальними займенниками та неозначеними займенниками. На повторення вивченого матеріалу пропоную виконати наступне завдання. Перепишіть прислів'я, розкриваючи дужки. Перевір себе. Отже, тема сьогоднішнього уроку – займенник як частина мови, розряди займенників за значенням. Мета уроку – поглибити і систематизувати знання учнів про займенник як частину мови, звернути увагу на специфіку граматичного значення займенників, забезпечити засвоєння нових понять, визначень і форм, навчити розпізнавати займенники – правильно вживати їх у мовленні. Хочу вам нагадати, що на попередньому уроці ми з вами розглянули особові, зворотні, питальні, відносні та неозначені розряди займенників. Сьогодні у нас піде мова про заперечні, присвійні, вказівні та означальні займенники. Наступний розряд займенників – це заперечні займенники. Вони вказують на відсутність особи, предмета, ознак, кількості. Наприклад, ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ніскільки. Розгляньте, будь ласка, відмінювання заперечних займенників. Наприклад, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Пам'ятайте, якщо між «ні» та займенником уживається прийменник, усі три слова пишемо окремо. Ні перед ким. На закріплення теоретичного матеріалу виконайте завдання. Утворіть від поданих відносних займенників заперечні займенники. Наступний розряд займенників – це присвійні займенники. Вони вказують належність предмета особі. Наприклад, такі займенники як «мій», «твій», «свій», «наш», «ваш», «їхній», «її», «його». Значення присвійних займенників можуть набувати особові займенники, такі як, наприклад, його, її, їхній, у формі родового відмінка. Змінюється за родами, числами та відмінками. Наприклад, думи мої, лихо мені з вами. Розгляньте таблицю відмінювання присвійних займенників. Будьте уважні! На закріплення теоретичного матеріалу виконайте завдання. З поданими присвійними займенниками складіть речення. Наступний розряд займенника – вказівні. Вони вказують на предмет, ознаку, кількість. Наприклад, той, цей, такий, стільки. Зверніть увагу на відмінювання вказівних займенників. Розгляньте самостійно таблицю. Для закріплення теоретичного матеріалу виконайте завдання. Відновіть прислів'я, дібравши вказівні займенники. Наступний розряд займенника – це означальні займенники. Вони вказують на узагальнену ознаку предмета – явища. Наприклад, весь, всякий, сам, самий, кожний, інший, жодний. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Змінюються означальні займенники як прикметники за родами, числами та відмінками.
Розгляньте таблицю відмінювання означальних займенників. Будьте уважні! На закріплення теоретичного матеріалу виконайте завдання. Спишіть речення, вставляючи потрібні за смислом означальні займенники. Виконайте завдання, прочитайте прислів'я і приказки, як ви їх розумієте. Знайдіть займенники, дайте відповіді на запитання, яку роль вони виконують, до якого розряду вони належать. Перевір себе. Виконайте завдання, поставте займенники у потрібній формі. Домашнє завдання. Усім дякую за увагу. До нових зустрічей!